Якщо говорити в цілому, то за добу ми маємо 394 випадки захворіли. Це лише ті, які виявлені ПЛР. І ми додаємо сюди ще 300 випадків, які ми діагностували методом антиген. Якщо ми ще говоримо про те, що додаємо 15% пацієнтів, які не звернулися до нас, можливо більше, із цих 394 виявлених ПЛР, 189 – це сьогодні діагностовані, 143 в самому місті Полтаві, і частина біля території, які не можна їх розмежувати, це Росошинці там, і таке інше. Тобто ми беремо цю зону, яка сьогодні говорить 189. Я вже сьогодні, Олеже Васильовичу, дописував би сьогодні диканьку, яка теж дає сьогодні для диканського району 34. Ми розуміємо міграцію, яка є на сьогодні, і це є надзвичайно серйозно. Ну, якщо взяти це, поплюсувати і зробити, то із всіх захворівших майже 50% – це ті, які сьогодні акумульовані біля території Полтави.